Співробітники СБУ зловили на хабарі одного з керівників Державної виконавчої служби Головного територіального управління юстиції у Чернігівській області. Посадовець вимагав від підлеглих неправомірну вигоду за нарахування встановлених грошових винагород. Такса, яку мали сплачувати співробітники, становила 50% від нарахованої їм суми заохочення. Оперативники СБУ затримали чиновника під час передачі данини від керівника одного з районних підрозділів у розмірі 35 тисяч гривень. У межах кримінального провадження тривають невідкладні слідчі дії, повідомляє прес-центр СБУ.